І знову новини у файному ранку. Вітаю всіх, хто зараз з нами. Сьогодні о 1:35 у Тернополі побили чоловіка біля розважального закладу на вулиці Чумацька. Його із травмами бригада медиків доставила до університетської лікарні. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Олена Лясковець. За її словами, за добу в області лікарі 338 разів виїжджали на виклики і госпіталізували 91 людину. У Тернополі було 114 викликів і до медзакладів доставили 23 людей. Більше 50 об'єктів у межах проєкту «Доступно.UA» у Тернополі перевірили. У центрі, центральній частині міста тестували державні установи та громадські заклади, повідомила координаторка проєкту Тетяна Шаповалова. Експерти «Доступно.UA» перевіряли, чи зможе людина з інвалідністю потрапити до закладу без сторонньої допомоги, чи є пандуси, чи є достатня ширина дверей, які перешкоди всередині та як можна з ними впоратися. Наша знімальна група побувала на одній із таких перевірок. Учасників розділили на 7 груп. Координаторка проєкту Тетяна Шаповалова проводить інструктаж. Ми маємо розподілити вулиці. Ми трошечки накидали вже центр міста і подивилися, як його зручніше розподілити. І ми видамо вам форму листочки, з якими треба буде піти. Там все дуже зрозуміло. Просто вписувати дані, просто завірювати по карту на пандусу. Сьогодні тестують аптеки, супермаркети, відділення поліції та міськраду. Ми будемо опрацьовувати ці дані, створювати рейтинг доступності міст України, надсилати запити до місцевої влади і пропозиції, які, ну, що ми побачили в місті, які у нас виникли думки. Будемо зустрічатися також ще з місцевими активістами. Ми приєдналися до групи Дмитра Щебетюка, який є засновником та головним експертом проєкту «Доступно.UA». Перший об'єкт тестування – головне управління Національної поліції, що по вулиці Валова, та міське відділення поліції, що на бульварі Шевченка. Це не є пандус, його таким і назвати язик не повертається. Ми не враховуємо ці кнопки, бо це абсолютно абсурдна штука, яка не є елементом доступності. Її використовують як для відмазки, типу, щоб не робити того, що дійсно потрібно робити. Це неймовірно рідкий, це взагалі пандусом вважати не можна, тому що навіть тут є кнопка виклику, і тут небезпечно буде навіть з допомогою чужою підніматися. А взимку так взагалі, типу, це є, ну, насправді такі заїзди є небезпечними для життя. Далі йдемо до обласного академічного драматичного театру. Дмитро Щебетюк перевіряє кут нахилу пандусу. Сюди 8 градусів кут нахилу, при тому, що максимальний 5 допустимий. Експерт цього проєкту Дмитро Щебетюк тестує пандус, який встановлений біля Тернопільської міської ради. 10 градусів кут нахилу, при тому, що норма, знову таки, 5. Торговий центр «Атріум» – останній об'єкт, який перевіряє Дмитро Щебетюк. Цей заклад фактично отримує нуль, тому що тут нічого не облаштовано, нічого не, навіть близько не відповідає державним будівельним нормам. До 14-ї години перевірили 12 об'єктів, і жоден з них не відповідає державним будівельним нормам, каже Дмитро Щебетюк. Навіть найкращий все одно був далекий від тих норм, які хоч ми зовсім трошки взяли. Так само навіть по всіх дорогах, які ми йшли, здебільшого всі переходи є недоступними, незручними, з височенними бордюрами, тому я дуже засмучений якось за Тернопіль, і видно, що тут, ну, ніхто особливо не переймається. У Тернополі тестуватимуть об'єкти 5 днів. Далі «Доступно.UA» поїде до Миколаєва. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Окрім Миколаєва, також учасники проєкту планують поїхати до Херсона, Чернігова, Сум, Полтави, Черкас, Вінниці та Кам'янця-Подільського. Уже побували в Івано-Франківську. Проєкт здійснюють за підтримки Фонду прав людини посольства Королівства Нідерландів в Україні, повідомила координаторка проєкту Тетяна Шаповалова.
Сьогодні на Тернопільщині буде хмарно з проясненням, можливі дощі та грози, вітер північно-західний від 3 до 8 метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби 28-30 градусів із позначкою плюс, повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська. І на цьому у мене все. До зустрічі о 8:30.